Якщо ваш улюбленець живе на вулиці або часто виходить на прогулянки, то зараження гельмінтами і блошками – це не дивина. Тому потрібно обов'язково їх вчасно обробляти від паразитів. А як саме це зробити, ми зараз запитаємо із нашою красунею у ветеринарного лікаря. Ігор Панасенко – ветеринарний лікар. Допомагає тваринам не для бізнесу, а заради морального задоволення. Ставить здоров'я пухнастиків на перший план. Уважний до деталей та уміє розпізнати кожного свого клієнта, навіть із зав'язаними очима. Лише по м'якості шерсті та вологості їхнього носика. Блошки дуже небезпечні для котів. Вони передають дуже небезпечне захворювання для них – гемобартонельоз. Це кровопаразити, які живуть у червоних кров'яних тільцях, еритроцитах, і руйнують їх. При цьому кішки спостерігається висока температура, апатія, відмова від їжі. Вони дуже погано почуваються. Тому дуже важливо вчасно обробляти ваших тваринок від цих паразитів. Також блохи викликають різні шкірні захворювання, такі як блошиний дерматит, різні ураження шкіри. Обробку гельмінтів у котиків потрібно починати з 2-тижневого віку з повтором через 14 днів. Загалом кошенятам до 1 року проводять обробку від гельмінтів раз на місяць. Дорослим котикам потрібно проводити обробку від гельмінтів раз у 2 місяці. Особливо, якщо вони на самовигулі і часто контактують з іншими тваринами або з навколишнім середовищем, землею, травою і тому подібне. Найкраще лікування – це профілактика, тому кожен місяць ви повинні обробляти ваших тваринок від блошок. Якщо ви побачили, що ваша тваринка чешеться, в неї з'явився зуд, якщо ви побачили ділянки без шерсті на тілі, якщо ви знайшли розчухи по тілу, це все може означати те, що у вашої тваринки є блошки. Щоб перевірити це, можна взяти білий лист паперу, перед цим його намочити і потрусити. Якщо на білому листку паперу ви побачили помаранчеві розводи, це може означати, що у вашої кішки є блошки. Це блошиний кал, який розтікся на білому листку паперу. Якщо ви виявили блошки у вашої тварини, потрібно провести 3 послідовних обробки щомісяця тваринки разом із приміщенням. Якщо у вашої кішки закисають очі, в неї спостерігається зниження апетиту, якщо вона катається на попі або бігає за хвостом, це може означати, що вона уражена гельмінтами. Якщо ви спостерігаєте подібні симптоми, не чекайте, а одразу зверніться до вашого ветеринарного лікаря. Бережіть своїх хвостатих, вчасно звертайтеся на профілактичний огляд і не пропускайте обробки від паразитів.